Просили у президента грошей на аеропорт, обіцяли повернути кошти за тролейбуси Європейському банку розвитку та боролися з шумом. Про основні рішення дніпровських депутатів дивіться у сюжеті далі. 46-та чергова сесія Дніпровської міської ради пройшла досить жваво, каже міський голова Борис Філатов. Під час засідання прийняли чимало важливих рішень. 44 тролейбуси для Дніпра планують закупити за рахунок кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку. На сесії ухвалили черговий технічний документ, а саме дали гарантії на повернення коштів. До кінця року частина нового рухомого складу вже почне працювати на міських маршрутах, пообіцяв Борис Філатов. Забегая вперед и выдавая некоторые секреты, то есть с производителями у нас есть договоренность, они уже делают под нас подвижной состав, понимая о том, что документы все в порядке, просто нужно пройти техническую как бы, процедуру. Також депутати взялись за тих, хто полюбляє пошуміти. Руслан Мороз, начальник інспекції з питань благоустрою, розповів, муніципальні інспектори спільно з правоохоронцями перевірятимуть допустимий рівень шуму. Інспектуватимуть магазини АЗС, що продають алкоголь, а також занадто гамірні заклади та оселі. Для цього створять спеціальну комісію. Інспектори по благоустройству пройдуть спеціальне навчання, отримують сертифікати, які їм дадуть право зміряти рівень шумового загрязнення. І ми підемо комісійною перевіркою після 22:00, а також в течение дня, якщо будуть поступати такі жалоби, тому що шумове загрязнення в течение дня також регламентується. По заведенням нашого міста. Ще одне важливе рішення. Депутати ухвалили звернення до президента України. Просять виділити державні кошти для модернізації аеропорту. Йдеться про 2 млрд 700 млн гривень. Прийнято рішення виділити на аеропорт з Альоном, який непонятно, скільки будуть будувати і коли закінчить, і построїть ли взагалі. Ми настоятельно обращаємося знов обраному руководителю держави для того, щоб були виділені гроші саме на будівництво аеропорту в Дніпрі. Кошти потрібні для реконструкції діючої або будівництва нової злітно-посадкової смуги в аеропорту Дніпра. Після цього, впевнені, існуючий приватний інвестор візьметься зводити аеровокзальний комплекс. Анжеліка Новицька, Любов Бурлакова, Олександр Клімов. Новини на Д1.